Так. На столе полный порядок. Добрый вечер, девчонки и хлопчики. Добрый вечер, сябры. Буслик, это ты? Привитание. Ты меня не напужал. Напужал? Пробач, я не хотел. Салют, Рыся. Бусличек, да ты не с салютом прилетел, а с великим фейерверком. Мне подалось, что у нашем покойчику почался пожар. Где пожар? Да ты что? Буслик, ты меня спочатку напужал, а потом заблытал. Сядь тихенько, посяди, да расскажи, навошта ты гэтую простину начапил? Гэта не простина. А что тады? Гэта плащ Супермена. Супермена! Так, Супермена. І няма чого сміятися. Я хочу усім допомагати. Ух ты, малайчина, Рмал. Рыся, говори, чим тобі допомогти? Я тільки навела порядок на столі. Бачиш, як усе акуратно склала. Але тут я і сама справилася. Рысечка, а давай знову зробимо безпорядок на столі, а потім усе по місцях розставимо, а? Буслик, да ты что? Ну, коли ласка, мне так хочеться кому-небудь допомогти. Не, дороженький Буслик, беспорядок мы робить не будем. Тоді, може, тобі є ще чим-небудь допомогти? Ну, я навіть не ведаю, Рмал. Не потрібна мені зараз допомога. І чому так? Тільки я захотів зробити щось велике і важне, як оказується, що це не потрібно. Буслик, ты нас не вешай. Что-нибудь придумаем, Рмал. Давай, Рисечка, придумай, а то у мене плащ. Я його спочатку так довго майстрував, а потім надягав, а він якраз для допомоги. Так, у покойчику допомога нікому не потрібна. А ось у дворі... Я готовий. Що треба робити? Може, стежки розчистити? Я полетів. Ой, О, чому? стежки ми ж сьогодні почистили. Ти погляди, може, який котик на древі сидить, да і злізти боїться. Ага, дякую за підказку. Я полез на дерево. Буслик, як що придумає, гэта ж треба. Захотів бути суперменом. Ой, добрый вечер, девчонки, хлопчики. Почекайте нас, калі ласка, нам треба Буслика ратаваць. Маша, добрий вечір. Рыся, побегли, ён там, на древе, на самом версе. Треба плед узять. Може, ён скакать з вишині буде. Ці спотребиться ратувати його від холоду. О, ну, Буслик. Буслик, як ти трапив на древо? Ой, а я хотів котику допомогти, а котик раз, да хутко злез з дерева, а я застався. Ой, Маша, поглядите, не подрапався ён. Можна не глядеть, я у повному порядку і знов готовий всім допомагати. Я ж супермен. Бачиш, що трималася. Тобі самому прийшлося допомагати. Знов я нічого не трималася, а так хотілося. І ти, Рися, мене сама на дерево відправила. Хто ж ведав, що ти там засядеш і за тобою треба буде лізти? Добре, що усе удачно скончилося. Я тебе убачила, Рысю на допомогу покликала. І ти знов з нами, у теплі і без одної драпінки. Не тримався з мене супермен. Нікого я не вирятував, і плащ мені не спотребився. Даремно я його майстрував. Бусличок, ти тільки не розстроювайся. А плащ у тебе вельми пригожий. Ти можеш у ім на новогодній ранішник пойти. А як же допомога? Почекай трошки. Може, завтра кому-небудь допомогти треба буде. Чи післязавтра. Нормал. Це ж стільки чекати. Не треба нічого чекати. Ти ж зараз нам допомагаєш. О, зараз? Це як? Ти ж зараз з нами по-сябровську розбавляєш.
А хіба гэта дапамога? Яшчэ якая? Нам з тобой вельмі цудоўна быць. Дзяліцца прыемнымі навінамі, абмяркоўваць планы. Ты гэта ж вельмі проста і нават звычайна. І плач зусім не патрэбны. Сяброўская дапамога – гэта калі адзін аднаго можа выслухаць, даць трапную параду ці падтрымаць словам. І не абавязкова лезці на дрэва ці пераносіць цяжкія рэчы. Так, дапамагчы можна добрым словам ці сваёй увагай. Значыць, я ўсё-ткі супермен? Ты суперсябар. А гэта, Буслік, больш ганарова, чым нейкі супермен. Дзякуй вам за такія словы. А давайте разам паглядзім мультфільм. Які-небудзь вельмі сяброўскі. Давайте глядзець. А зараз надышоў час рыхтавацца да сну. А значыць, што нам трэба чысціць зубкі, мыць тварыкі. А потым класціся ў ложачкі на мяккія падушачкі пад цёплыя коўдрачкі. Сяброўскіх усім сноў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай.